Карина з італійською в перекладі гуска. Чому саме гуска? Тому що, як ми бачимо, нагадує форму гуски. А в народі кажуть зозулька, тому що по звичайні вона нагадує тембральну зозулю. Не лише Україна претендує на роль батьківщини цього інструменту. В Австрії, Італії, США щороку відбуваються фестивалі «Окаріна Фестівал». Окарини відрізняють насамперед тембрально, розповідає Мар'яна. Бас, сімейство, басова сопілка. Також тенор. А ще є альт і прима, показує жінка. Цей інструмент десятиотвірний. Вони бувають різних форм, ці окарини. Тобто це не обов'язково, що форми гуски. І демонструє гру. Мар'яна Томашівська розповідає, спершу навчилась гри на сопілці, а тоді на окарині. В музичному училищі був організований ансамбль сопілкарів і окаринів. І зараз, на даний час, я працюю в Кременецькій педагогічній академії і також навчаючи студентів гри на цих інструментах. А це свистунець. Його теж зробив із глини чоловік Мар'яни Сергій. Такі іграшки для дітей українці виготовляли здавна. Коли налити сюди води, воно відображає звуки пташки. Щодо окарин, навчитися грати на них нескладно, каже музикантка. І додає, можна виконувати як народні мелодії, так і сучасні.